Так, рятувальники на подвір'ї 22-ї школи показують учням, як гасять пожежу. Через ручний ствол подають воду, розпилюють її на умовну пожежу. Андрій Білик, провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям, пояснює, для 125 учнів 4-х класів, як діяти при загорянні. Потрібно намочити вологу ганчірку, тканину і закрити обличчя, щоб продукти згоряння не потрапили вам в легені. Дітям показують знаряддя для того, аби гасити пожежу. Тут є захисна маска рятувальника із балоном для кисню, бензопила, пристрій, що змішує піну для гасіння. Під час дорожньо-транспортних ситуацій можливо розливатися паливо, дизельне паливо, мастило. Цей пристрій під'єднується до рукава автомобіля, подається вода, тут знаходиться, в цьому балоні знаходиться пінозмішувач. Андрій Бродецький, учень 4 класу, міряє шолом пожежника. Гасять вогонь, людей рятують. Біля машини патрульної поліції учні по черзі сідають за кермо. Старший лейтенант поліції Максим Рижий пояснює. Також у нас є спецсигнал, зараз ми трошки всіх налякаємо. Готово? Щоб діти розуміли, що якщо вони будуть бачити автомобіль, який їде спецсигналами, з пробусковими маячками, то вони розуміли, що цей автомобіль потрібно пропустити. Дивіться, цей рух означає доріжку, бачите? Доріжку, будь ласка, проходьте. Начальниця відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції в Хмельницькій області Ганна Стримбіцька розповідає, сьогодні дітям нагадують правила дорожнього руху. Ми розповідаємо діткам, хто такі поліцейські, чим ми займаємося, даємо змогу побути їм справжніми поліцейськими, посидіти в автомобілі, поміряти різні спецзасоби. Також ми розповідаємо і про правила дорожнього руху, адже обов'язково бути потрібно обережним як на вулиці, так і на дорозі. Поліції дуже тяжкий зброя і щит. Директорка Хмельницької школи номер 22 Лариса Пастух розповіла, сьогодні з поліцейськими та рятувальниками учні 4-х, 5-х та 7-х класів проводять день. Загалом 300 дітей. Ми стараємося, щоб не тільки з одними дітками зустрічалися, ми міняємо з першими класами, з другими. Як зазначила Лариса Пастух, учні старших класів їздять на екскурсію в пожежну частину. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.